Президент вперше за кілька тижнів прокоментував відставку Залужного. В неділю пізно вночі не нам і не так, щоб стало щось ясно. Я в процесі. Але винними все одно залишились ми. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 5 лютого, сьогодні понеділок. Про те, кого буде перезавантажувати президент і кого треба було, поговоримо сьогодні. І про ще одне інтерв'ю, яке не сподобається нам ще більше, якщо вийде. Не забудьте десь в процесі перегляду поставити вподобайку і підписатись на її питання. І нагадую, в описі під відео реквізити підрозділу БПЛА 12-го загону спецпризначення з Запорізького напрямку, якому ми допомагаємо збирати на дрони і інші важливі речі, приєднуйтесь. Отже, вчора пізно ввечері президент нарешті вперше прокоментував бентежні чутки про відставку Залужного. На державному телеканалі, але чомусь це був державний канал іншої держави. Послухайте, це кадрове питання, яке всередині нашої держави. Італійський державний канал опублікував інтерв'ю в неділю пізно ввечері італійською мовою. Щоб дізнатися, що насправді сказав президент італійському державному каналу про відставку українського головкома, особисто мені вчора ввечері довелось згадувати давно забуту італійську і намагатись розчути, що каже президент на відео під італійським перекладом італійському журналісту. Тому вчора опівночі цю розшифровку я викладала в наші канали в WhatsApp і в Telegram з примітками місцями нерозбірливо. Посилання на наші телеграми і WhatsApp, до речі, в описі під цим відео. Підпишіться. Те, що у президента вирішили повідомити українцям новини про перезавантаження Залужного через італійські ЗМІ, з боку президента і його офісу виглядає, як на мене, як демонстрація такої собі зневаги до власних громадян, не кажу вже про журналістів. Виходить, що президент і його комунікаційники вважають, що при всій повазі до Мелоні, громадянам Італії важливіше повідомити про плани президента відправити головнокомандувача воюючої країни у відставку, ніж повідомити це громадянам самої воюючої країни. Крім того, оскільки Офіс президента вирішив розказати про плани відправити у відставку Залужного в такий от спосіб, італійською пізно вночі в неділю, без будь-яких офіційних коментарів з цього приводу всередині країни, одним із перших ці італійські нічні новини повідомили російські ЗМІ громадянам Росії. Саме в такій інтерпретації. Зеленський підтвердив плани змінити головкома. І багато хто в Україні з російських помийок про ці плани і дізнався. Це якщо про форму сказаного, якщо про суть. Загалом, керівники держави, яких планує перезавантажити президент, це, власне, сам президент і його офіс. І перезавантаження, принаймні, окремих представників Офісу президента суспільство дійсно вимагає вже давно і давно вже чекає. Перезавантажити заступника Андрія Єрмака, який наглядає за правоохоронним преміром блоком Олега Татарова, у президента вимагали петицією ще 3 роки тому, коли НАБУ і САП вручили Татарову підозру за корупцію. Та президент відповів тоді, що він нікому нічого не винен. Очевидно, і зараз йдеться не про таке перезавантаження керівників. Кого планує перезавантажити президент і чи мав він на увазі, що відставка Залужного буде частиною більш широких кадрових змін, наприклад, з метою оновити усю його вертикаль, невідомо. Оскільки це була відповідь на запитання конкретно про відставку Залужного, то констатувати можна лише те, що в процесі, як сказав президент, рішення по головкому і, ймовірно, його оточенню. Наші вже українські ЗМІ з посиланнями традиційно на джерела повідомляють сьогодні, що у президента планують замінити також начальника Генерального штабу Сергія Шапталу. Хоча, ймовірно, Шаптала і так пішов би разом із Залужним в разі його відставки. Валерій Залужний вранці сьогодні привітав Шапталу словами «Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Щасливий, що в цьому житті та під час війни ви були поруч зі мною. Людина, для якої Україна справді понад усе. Віримо в краще, ми його вже заслужили». Привітав Шапталу Залужний не з новою порцією чуток про відставку, а з днем народження. Шапталі сьогодні 51. Оскільки власному суспільству причин не пояснюють і навіть не коментують в українських ЗМІ, суспільство продовжує вже 2-й тиждень додумувати справжні причини того, що відбувається. І суспільство, мабуть, прочитало в дописі Залужного «Щасливий, що під час війни ви були поруч зі мною». Саме «були». Всі ці перезавантаження, кажуть джерела, можуть відбутися всередині вже цього тижня.
Ще на пару моментів з інтерв'ю італійському державному телеканалу зверну увагу. Зранку українські засоби масової інформації вийшли з новинами про те, що президент назвав в ньому патовою ситуацію, що склалась на фронті. В листопаді, коментуючи статтю Валерія Залужного для Economist про те, що справи на фронті зайшли в позиційну стадію, Зеленський спростовував такі слова головкома і казав, що ситуація не є патовою. Сьогодні зранку Офіс президента виховує журналістів через те, що вони нібито перекрутили слова президента, написавши, що Зеленський назвав ситуацію на фронті патовою. Шановні колеги, точність формулювань важлива, пише зранку речник президента Сергій Нікіфоров. В інтерв'ю не йшлось про начебто патову ситуацію на фронті. А говорячи про підсумки літніх дій, президент заявив, що їхня морська частина дала позитивний результат, а от сухопутна частина операції завершилась стагнацією. Це не дає права описувати загалом ситуацію на фронті як патову. Так написав Нікіфоров. Патовою ситуацію при цьому назвав сам італійський телеканал, винесши слово «патова» просто в заголовок новини. Звідки її і переклали українські ЗМІ. Наскільки принципово патова ситуація відрізняється від стагнації, це до лінгвістів. Ось як звучала в оригіналі відповідь українською. Come dicevamo prima, la guerra è un po' una fase di stallo, la controffensiva famosa di cui tanto si è parlato non ha funzionato. Perché? Я би не сказав прям так, що не дав. Я б сказав так. Морська частина операції дала позитивний ефект. Ми витиснули кораблі, Росія багато втратила кораблів, а головне, вона втратила вплив у Чорному морі, і ми вибудували зерновий коридор, який не залежить від Росії. Тому ця частина, прагматична частина операції, яка впливала на економіку, на бюджет України, ми її провели позитивно. Що стосується сухопутної лінії, ви праві. І там стагнація. Так, да. І це факт. Чому? Тому що не вистачило дещо. Іноді ти думаєш, що ось ця дата, ось підуть вперед. Я вважаю, що з точки зору кількості відповідної амуніції були затримка, а затримка – це і є прорахунок. Але, чесно кажучи, ну ми ж не боремось з терористичною організацією. Ми боремось з терористами, які є однією з найбільших армій в світі. І тому треба підключати не тільки снаряди. Розумієте, є сучасна техніка, але треба підключати менеджмент. І в Європі менеджмент війни, і в Європі, і в Сполучених Штатах повинні знати, що якщо у нас є контрнаступальні дії, це така взаємодія. Сьогодні, кожного дня, ми боремось за той чи інший кілометр нашої землі. І тому почекайте, воно буде через місяць. Ну, таке правило не дуже працює. Загалом звучить фактично так, що президент повторює те, за що ще кілька місяців тому критикував командувача і називає причиною невдач затримку в постачанні техніки. А шляхом змінити ситуацію на користь України – передачу новітньої техніки Україні і зміну підходів до війни в Україні на Заході. Ну і така відповідь теж говорить швидше про те, що у Верховного головнокомандувача і головнокомандувача немає розбіжностей в поглядах на ситуацію на полі бою і на причини невдач, і причина відставки полягає в чомусь іншому, і час би її нарешті пояснити. Зброя і Захід. На Заході ситуація наступна. Сенат Сполучених Штатів оприлюднив сьогодні зранку проект пакету законів на 118 мільярдів доларів, який містить фінансування охорони американських кордонів, а також допомогу Україні і Ізраїлю. Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер сказав, що докладе всіх зусиль, аби проведення першого голосування за цим законопроектом можна було очікувати вже в середу 7 лютого. Ймовірно, Сенат в середу таки ухвалить цей пакет. Байден вранці закликав Конгрес об'єднатися і швидко ухвалити цю угоду. «Покладіть її на мій стіл, щоб я міг негайно підписати її як закон». Так закінчувалось звернення американського президента. Але сьогодні вранці спікер Палати представників Майк Джонсон написав публічно, що цей законопроект в Конгресі і помре.
Я побачив достатньо, написав Джонсон в Твіттер. Цей законопроект ще гірший, ніж ми очікували. Він навіть близько не допоможе покласти край катастрофі на кордоні, яку створив президент Байден. Якщо цей законопроект дійде до Палати представників, він помре одразу після надходження. Американські ЗМІ пишуть сьогодні, що якщо проект закону набере від 18 до 25 голосів республіканців у Сенаті, це буде відчутним тиском на спікера Майка Джонсона, щоб він таки виніс законопроект до Палати представників, принаймні, незважаючи на цю його ранкову заяву, що законопроект швидше мертвий, ніж живий. Зараз в Сенаті йде боротьба за ці голоси. Загалом для ухвалення законопроекту в Сенаті потрібно щонайменше 60 голосів. Розмір пакету підтримки для України в законопроекті не змінився. Це 60 мільярдів доларів. З них 20 мільярдів доларів на поповнення складів у Сполучених Штатах, 15 мільярдів на вишкіл українських військових, обмін розвідданими та інші заходи підтримки, а також 14 мільярдів для закупівлі нової зброї на підприємствах американського ВПК. Тобто левова частка цих 60 мільярдів доларів залишиться в самих Штатах. І це поки що найсильніший аргумент на користь того, що шанси бути проголосованим у цього пакета все ще є. Близько 8 мільярдів доларів передбачені в ньому на пряму бюджетну підтримку України і 2 мільярди на підтримку пріоритетних галузей української економіки. Ось що відповів на запитання, що планує робити Україна, якщо зменшиться рівень допомоги США, зокрема в разі обрання президентом Сполучених Штатів Дональда Трампа. Зеленський у тому самому інтерв'ю італійському державному телеканалу. В час війни це для нас може бути вирішальним. Якщо буде послаблення допомоги з боку Сполучених Штатів. Я б хотів би вірити і надіятися, якщо будуть зміни в керівництві держави, в керівництві Сполучених Штатів, що це не буде мати вплив. Але якщо це буде мати вплив, якщо, ви зрозумієте, що політичний процес, виборчий процес, ви досвідчена людина, ви знаєте, іноді в виборах люди щось говорять, а потім вони стримано діють. Не обов'язково те, що вони говорять, потім відбувається. Буває і так. І я дуже вірю, що ті радикальні голоси республіканської партії, там не всі, там багато людей, які підтримують Україну. Так ось, ті деякі радикальні голоси не будуть започатковувати новий геополітичний перерозподіл. Тому що, якщо вони приходять до влади, і ще раз я говорю, що це вибір народу Сполучених Штатів, але якщо вони приходять і вони хочуть послабити допомогу Україні, знов-таки це і буде новий геополітичний перерозподіл. Тому що Путін прорве нашу оборону і піде далі. І він так просто не зупиниться. А ось що з цього приводу пише цими днями американське видання Foreign Affairs. Про те, що може чекати на Європу за рік, якщо Трамп знову стане президентом США. Спершу тут описують, які наслідки мала для Європи політика Трампа за першого його президентства. І нагадують, що під час президентської кампанії Трамп сказав, що в разі переобрання домовиться з Путіним про припинення війни за 24 години. А також буде вимагати, щоб Європа відшкодувала Штатам зброю, використану в Україні. Європейцям, пише Foreign Affairs, незалежно від того, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів Америки, потрібно терміново готуватись до можливого ослаблення партнерських стосунків зі Штатами. По-перше, європейці повинні категорично змінити своє ставлення до оборони самої Європи. По-друге, у найближчій перспективі збільшити виробництво та закупівлю озброєння для підтримки України. Києву потрібно приблизно 2 мільйони боєприпасів або більше на рік, а також заміна артилерійських стволів, запчастин і засобів для систем ППО. Європа повинна негайно вирішити, чи розширювати можливості з виробництва боєприпасів та іншої зброї. Деякі з провідних світових виробників зброї – це європейські компанії, і вони здатні нарощувати можливості практично і фінансово, але для цього потрібно набагато більш продумане планування у Європі. Навіть якби Україна не мала таких гострих нагальних потреб, Європа мала б збільшити виробництво зброї та боєприпасів, щоб відновити європейські армії.
У 2022 році європейські країни витратили на оборону 350 мільярдів доларів. Постійні зусилля цих країн витрачати мінімум 2% свого ВВП на оборону або близько 450 мільярдів доларів на рік значно зменшили б залежність Європи від Сполучених Штатів. ЄС повинен відігравати в цьому більш потужну роль і бути прискорювачем. Не можна чекати, чим закінчаться вибори у Сполучених Штатах Америки. Європа має готуватись до того, що американці підуть з Європи. Більш європейський НАТО міг би нормально компенсувати зменшення участі і ролі американців в європейській безпеці. Крім того, це було б відповіддю Європи на постійну критику того самого Трампа щодо того, що Штати тягнуть на собі весь альянс. Навіть якщо Трамп не переможе в листопаді, Європі є над чим і заради чого працювати. Можливо, вона просто більше ніколи не зможе покладатись на Штати як надійного партнера, незалежно від того, хто буде в Штатах президентом. Сполучені Штати вже роблять зовнішньополітичні кроки без консультацій з Європою, особливо в економічній сфері. А законодавці від республіканської та демократичної партії чітко дали зрозуміти, що надалі їх пріоритетом буде індійсько-тихоокеанський регіон і обставини можуть спрямувати військові зусилля Сполучених Штатів на Близький Схід і Азію. Ну і тривожний стан американської демократії, швидше за все, буде поглинати більше політичної енергії, ніж європейські пріоритети. В разі переобрання Трампа суттєвими стануть і ризики для самої єдності Європи, пише Foreign Affairs. Деякі європейські лідери можуть відчути спокусу укласти двосторонні угоди зі Штатами, щоб спробувати гарантувати безпеку своїх країн в короткостроковій перспективі. Але європейці мають пам'ятати, що на Трампа не можна покладатись і що Сполучені Штати не можуть вічно гарантувати безпеку Європи. Лідери Європи мають зробити ставку на більш інтегровану Європу. Європа має дати сигнал самій Америці з її місцями ізоляціоністською і антидемократичною риторикою. Європа може захистити власні кордони, права людини і відстоювати демократію, навіть якщо Штати відмовляться від цього. І тоді Сполучені Штати, можливо, самі з часом звернуться до Європи за допомогою і натхненням, якщо спіткнуться. Ну і про Трампа, і про закінчити війну за 24 години. Сьогодні в Москву прилетів скандальний американський журналіст Такер Карлсон. Персонаж настільки суперечливий, що його звільнили навіть з лояльного республіканцям телеканалу Fox News. Карлсон – це той, що системно критикував на Fox News підтримку України, стабільно поливав Україну брудом, в тому числі особисто Зеленського, звинувачував у вбивствах українців. І американською, англійською поширював у Сполучених Штатах іншу кремлівську пропаганду. І продовжує робити це вже на власній медіаплатформі, захищаючи там Кремль і підтримуючи Трампа. Російське пропагандистське телебачення часто показує фрагменти з промовами Такера. Для них це легітимізація кремлівської так званої правди у Штатах. Кілька місяців тому, в листопаді, Трамп заявив, що готовий розглядати кандидатуру Такера Карлсона на посаду свого віце-президента. Сьогодні Такер Карлсон у Москві. І однією з можливих причин його візиту називають інтерв'ю з Путіним. Може бути, взяти інтерв'ю у Путіна? В російських телеграм-каналах зранку бурлить лайном, що в перший раз з початку так званої СВО Путін зможе напряму звернутись до величезної західної аудиторії без, як вони пишуть, цензури англійських таблоїдів. І на Заході, мовляв, цього разу його почує дуже багато хто і багато хто замислиться про те, що відбувається в Україні. Поэтому візит Такера Карлсона в Росію – це важніший момент. Його значення невозможно переоцінити, пишуть кремлеботи. Кремль ще вагається, але інтерв'ю Карлсона, який, чим Трамп не жартує, може стати віце-президентом США, з Путіним, який не може не стати знову президентом Росії, буде як мінімум легітимізацією Путіна в очах частини американського суспільства у надважливий для нас момент. І це ніяк не додає впевненості в тому, що тільки риторика Трампа може бути жорсткою, а в реаліях може нас і пронесе. І нам так само треба готуватись до найгіршого з-поміж усіх можливих сценаріїв, а це все те саме – посилювати власні спроможності. І в чому тут президент повністю правий, так це в тому, що, щоб перемогти, треба перезавантажити деяких менеджерів, зокрема, на банковій і в силових структурах, наприклад. Днями, скажімо, журналісти проекту «Бігус» випустять розслідування про те, хто ж ставив камери в їхніх номерах і хто слухав їхні телефони. Вони ідентифікують персонажів, які за ними стежили, і закінчують своє розслідування. І що
Йо! Так точно. Отож, вирізаний в гіпсі отвір, в який насовували техніку, а вивели її, наскільки я розумію, да-да-да-да-да, сюди, і ось невеличкий отвір для того, щоб камера виглядала. От цього достатньо, щоб робити відео. Ні, ну окей, рівень мініатюризації не дуже великий, але, наскільки я розумію, треба було ще звук писати. І це точно робилось нещодавно, тому що от вони вирізали, коли цей отвір пройшлись просто по гіпсу. Буде взагалі не смішно, якщо журналісти знайдуть тих, хто за ними стежив і хто їх слухав раніше, ніж Служба безпеки. Але якщо їх дійсно слухали спецслужби і стежили за журналістами в трусах, у номерах і банях спецслужби, то буде перезавантаження спецслужб, які у час війни десь не там шукають ворогів держави. Чи сьогоднішні новини теж про щурів. Служба безпеки повідомила, що викрила чиновника Верховного суду, який чекав на новий наступ росіян, сподівався на швидку окупацію і виправдовував агресію. На другу річницю вторгнення людину викрили на тому, що вона в телефонних розмовах пропонує віддати окупантам Одеську і Херсонську області, героїзує вагнерівців і пропонує розпочати новий наступ на Україну з півночі і захопити Львів. Я думаю, що це все зроблено планово, умисно. Для чого? Для того, щоб закінчити СВО, щоб можна було з території Білорусі, там майже 20 тисяч у нього військ. Угрожати? Не угрожати, а йти на Львов, відтікати і закінчити це мероприятие. Тобто наприкінці другого року вторгнення у посадовця, який працює у Верховному суді, знаходять російський паспорт. Судячи з фото СБУ, виявляють плани здавати Львів, Одесу, Херсон і закінчувати мероприятие. Може, саме тому, що силовики зайняті журналістами-розслідувачами, такі такери Карлсони досі і сидять в Верховному суді? І це той самий суд, нагадаю, де не закрите ще питання з поверненням туди судді Богдана Львова, який не може довести, що у нього немає російського паспорту, а СБУ не може довести, що паспорт є. Спецслужбам України є чим займатися важливішим, ніж підглядати за журналістами-розслідувачами в трусах у бані. Тут такерів Карлсонів і без американського такера Карлсона вистачає. І перезавантажувати президенту дійсно є що, але не з політичних і маркетингових міркувань, а з міркувань безпеки і оборони. Ну, а про прелісті Верховного суду і судової реформи я розкажу, мабуть, вже завтра. Там теж місцями повний Такер Карлсон і Тандир. А на сьогодні крапка на цьому у мене. Не забудьте вподобайку перш ніж піти і підписатись на «Є питання». Нагадую, що в описі під відео посилання на наш канал у WhatsApp. І головне, там в описі і в верхньому коментарі реквізиту підрозділу, якому ми допомагаємо, який працює на запорізькому напрямку. Це підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення. Допомагайте з нами, хлопцям, бомбити окупантів. І дякую всім, хто підтримує сам канал. Бережіть себе і до завтра. Побачимось.